Артем Тарненко потребує допомоги усіх небайдужих. З лютого цього року 9-річний смілянин бореться з тяжким недугом – пухлиною головного мозку. Хлопчик уже пройшов 4 курси хіміотерапії. Нині стоїть питання про продовження лікування за кордоном. Бабуся, котра є опікуном онкохворого Артема, просить допомогти врятувати її онука. Знаходимося зараз в реанімації, в тяжкому стані. Артем слабенький, але вже краще. Пройшли 2 операції, лечимося з февраля місяця. И сейчас, после 4-го блока химии, стало хуже. Надо искать методы лечения, нужны деньги. Врачи на Украине не могут справиться с нашей болезнью. Химия нам плохо помогает. Реквізити для перерахунку коштів ви бачите на екрані. Контактний телефон бабусі Інни Петрівни Тараненко 063 348 25 36.